4 квітня близько 16 години в літній кухні приватного домоволодіння в селі Носачів Смілянського району виникла пожежа. На місці трагічної пригоди виявлено тіло загиблої 74-річної господарки помешкання. Із свідчень родичів встановлено, що до пожежі жінка займалась домашніми справами. Можливою причиною пожежі міг стати стан здоров'я загиблої, так як вона перенесла в свій час 2 інсульти. А вже 5 квітня о 12:26 рятувальникам у селі Носачів довелося ліквідовувати загорання бані. На місце події виїхали працівники 12-ї державної пожежної рятувальної частини міста Сміла. По прибуттю рятувальниками було встановлено, що горить приватна баня на вулиці Шолохова. Пожежу локалізовано о 13:05 та повністю ліквідовано о 13:20. На місці події було залучено 1 одиницю техніки та 3 чоловіка особового складу. Причина пожежі – недолік конструкції, порушення правил монтажу печі та димаря.